Студентська стоматологічна клініка Міжнародного гуманітарного університету працює вже майже два роки. За цей час, завдяки соціальній програмі, яку ініціював народний депутат України Сергій Ківалов, безкоштовне лікування пройшли більше 2000 пенсіонерів та одеситів, які не можуть собі дозволити такі послуги. Соціальний проект дуже працює. І він працює, і ефективно працює. От ми даємо направлення, приходять, ми дивимося, яка пенсія, яка заробітна плата. Действительно ли он нуждается в бесплатных стоматологических услугах. И после этого направляем сюда. И здесь отношение к нашим пенсионерам особое, особо хорошее. Потому что здесь работают и доктора наук, и профессора, и работают медсестры. Но самое важное, что лучшее оборудование. У клініці встановлено найсучасніше обладнання, новий томограф, який дозволяє зробити панорамний рентген-знімок усієї порожнини рота. Тут є все необхідне для будь-яких послуг, кажуть лікарі, а за допомогою 3D-принтера можна буде робити індивідуальні імпланти. Предоставляємо абсолютно всі услуги. Абсолютно всі услуги. Починаючи з прийому дітей, оказываем детскую помощь, терапевтическую, хирургическую и ортодонтическую. И для взрослых. Это протезирование, лечение, пародонтология у нас очень современная, кстати. Там действительно уникальное оборудование, я могу повторить это слово, потому что это современнейший скелер, с помощью которого проводится терапевтическое лечение при заболеваниях пародонта. Одесити вдячні за подібну ініціативу. Щоб отримати направлення для безкоштовної стоматологічної допомоги жителям Приморського району, варто лише звернутися до приймальні народного депутата та отримати відповідне направлення від парламентарія. Вперше от з направленням Сергія Васильовича. Спасибо йому большое за те, що він заботиться об одеситах нашого Приморського району особливо. Зараз от прийшла на лечення. Да, дуже рада, дуже довольна, що є такой вот Сергей Васильевич нам помогает всем инвалидам и участникам войны. За словами ініціатора соціального проекту, сьогодні в Україні медична реформа працює не на користь людей, а навпаки. Пенсіонери взагалі залишилися без будь-якої допомоги, тому підтримувати їх вкрай важливо. Як в Германії, во Франції, в Великобританії, люди, які уходять на пенсію, вони достойно можуть прийти в клініку, отримати якісь услуги, вони можуть поїхати на курорт, за рубеж, поїхати путешествувати. Вони трудились. Они отчисления, в том числе и в пенсионный фонд, и налоги платили, а у нас наоборот. Просто бросает на выживание. Выживешь, выживешь, не выживешь, значит, так и будет. Вот не чувствует боль другого человека. Поэтому мы все будем делать для того, чтобы эти программы у нас работали, и все будем делать для того, чтобы изменить эту ситуацию, которая сложилась, критическая ситуация в нашей стране за эти последние 5 лет. Безкоштовну допомогу отримують не лише пенсіонери, а й люди, які потрапили у скрутне становище. А з моменту відкриття другої стоматологічної клініки на Фонтанській дорозі база реалізації соціального проєкту значно розширилася. І безкоштовну стоматологічну допомогу наразі отримує ще більша кількість одеситів. Окрім того, в студентській клініці постійно проходять практику студенти Одеського медінституту Міжнародного гуманітарного університету. Тут дуже круті умови, якщо чесно. Тут є абсолютно все. Банальной терапии, инструментария до эндодонтии, полностью весь инструментарий по лечению. Также очень хорошие методы стерилизации. Здесь есть несколько стерилизационных, полностью автоклавы, сухожировые шкафы, полностью все оборудование, как говорится, есть. Я в другие клиники не хожу, мне даже страшно подумать пойти в другую клинику. У них все новое, все, они работают с немецкими пломбами, со всем это, все импортное и дорогое, но зато ты, как говорится, приходишь к врачу и уходишь, и как будто бы ты не был у зубного врача. Зазначимо, що взяти участь у проєкті соціальної підтримки одеситів з надання безкоштовної стоматологічної допомоги жителям Приморського району, який діє в рамках народної програми Сергія Ківалова, можна, записавшись за телефоном 700 78 30 або звернувшись за адресою Черняховського, 2.